Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир. Єдина країна» в ефірі обласного телебачення. І впродовж наступних 50 хвилин для вас у цій студії працюватиму я, Ольга Степуренко. Учні Житомирської спеціалізованої школи номер 16 впродовж 2 років з власної ініціативи упорядковують міське лютеранське кладовище. Впевнена, що мало хто знає про існування в Житомирі такого цвинтару, він не має юридичного оформлення та перебуває в дуже занедбаному стані. Всі пам'ятники та могили постраждали від вандалізму. Крім того, стан кладовища є жахливим ще й з огляду на те, що значна частина склепів та пам'ятників має історичне та культурне значення. Адже там поховано чимало відомих особистостей німецького походження, які зробили значний вклад в розвиток нашого обласного центру. Більш детально дивіться в наступному відеоматеріалі. Лютеранське кладовище у Житомирі – місце, за яке житомирянам має бути соромно, вважають учні 9 Б класу спеціалізованої школи номер 16, які впродовж усього року прибирають територію кладовища та нагадують, що ставлення до місць поховань характеризує рівень цивілізованості нації. Це було брудне лице нашої Житомирщини та й Житомиру, як пляма. Якщо ми щось не зробимо, наприклад, зранку не почистимо зуби, то вони будуть грязні. І так це кладовище, це пляма нашого Житомира. Мені хочеться прибрати це кладовище, адже тут поховані наші пращури. Ми багато дізналися про історію Житомира, про всю цю історію, і ми стали справжніми патріотами нашого міста і України. Лютеранський цвинтар у Житомирі вважався одним з найкрасивіших на Волині. Був заснований у перші десятиліття 19 століття. Серед поховань кладовища – могили шанованих у місті людей, серед яких бабуся Святослава Ріхтера, Єлизавета фон Рейнке, меценат і художник барон Іван де Шедуар, відомий в дореволюційні часи житомирський лікар Генріх Нат. Та сьогодні про це мало хто згадує, тим більше, що цвинтар не просто має занедбаний стан, але й значно постраждав від вандалізму. Про історію лютеранського кладовища дізналися учні 9 Б-класу Житомирської загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 16 і вирішили власними силами відновити місце поховань знакових в історії Житомира людей. Ми, як прийшли сюди перший раз, то ми тут було... це не можна об'яснити. Тут все було заросше, не можна було пройти. Он пам'ятник бабусі Ріхтеру, то до нього добратися теж було неможливо. А ось ми вже 6-7 раз вже тут і навели порядок. До нас звернулись до комунальних служб, це все нас підтримали. У нас була задумка кілька років тому назад разом з колегами з німецькими з товариства краєзнавчого Волинь в Німеччині зробити проспект такий, видання невелике про лютеранське кладовище. Але знаєте, в чому була проблема? Його не можна було сфотографувати. Жодний пам'ятник підійти не можна було. Це були неприхідні, абсолютно джунглі. Тут можна було знімати якісь кінофільми, блокбастери і так далі. Значить, те, що зробили діти, ми трошки почали дорослі, а потім зробили діти – прекрасно. Зруйновані пам'ятники, хащі, смітники – ось таким застали діти та вчителі стан кладовища. Сьогодні на плані міста Житомира лютеранське кладовище не позначено, а та територія, що збереглася, знята з міського обліку. Це і стало однією з причин занедбаного стану. Та ініціативність дітей дійшла до чиновницьких кабінетів, і комунальна служба міста прийшла на допомогу. Крім того, на початку лютеранського кладовища є унікальна капличка, яка була створена в 19 столітті і чудово збереглася. Тому в перспективі краєзнавець Георгій Мокрицький планує відновити її первинний вигляд. Ми вже говорили, до речі, на обласному телебаченні був невеличкий сюжет, тому що навіть приїжджав з Києва фахівець з історії архітектури, і ми разом відвідували це місце. Ми, наскільки змогли, очистили каплицю від сміття і відкрили його погляду, його можна побачити. І плани наші такі, що її законсервувати, а по можливості, якщо вийде, то відновити, тому що деталі збереглись, зрозуміло, як вона була оформлена, як вона здоблена, і можна з дешевого матеріалу все
цегли, це не така дорога споруда, її можна відновити. Олег – ідейний натхненник свого класу, адже вважає, що потрібно не лише знати та пам'ятати, потрібно робити все для того, щоб ця пам'ять була збережена та передана наступним поколінням. От в мене хлопці, наші дівчата, вони молодці, я гадаю. Вони все, вони патріотично настроєні. Та чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. На жаль, прилеглий до кладовища приватний сектор зробив це місце сміттєзвалищем. Тому учні звернулися до людей з роз'ясненням. Хочемо провести акцію «Будь українцем, обирай життя без сміття». І починати треба з себе. Ми рознесемо ці брошурки мешканцям, які живуть поруч кладовища. І тут написано, що учні 9 Б-класу загальноосвітньої школи номер 16 попереджають, що кладовище не місце для сміття. Перейдіть через поріг, не можна, гріх. Розказуйте. Звісно, не можна, гріх. Гріх на кладовище, звісно. Святе місце. Добре. Ну, стосовно мене особисто, то в мене і контейнер, і мішечки, і приїжджає служба, раз на місяць забирають, чистять все, ніякого сміття туди можу вкусити. Гріх. А на кладбище це більше. Все. До побачення. До побачення. Всі роботи на кладовищі, як діти, так і комунальна служба, виконують на добровільних засадах. Питання фінансування поки що не розглядається. Але залишається відкритим питанням про можливість надання кладовищу статусу пам'ятки історії. Взагалі, це більше турбота, напевно, Товариства охорони пам'яток історії і культури, яке я очолюю. І ми зараз підготували комплект документів по польському кладовищу. Адже навіть польське кладовище, яке є одним з найцінніших в Україні, після Личакова, це точно Львівського, не є пам'яткою. І от зараз ми займаємося, якраз готуємо, точніше, підготували документи. І на черзі, я думаю, от зробимо по-польському комплект документів, візьмемо під охорону. І потім, напевно, дасть Бог здоров'я і наснаги, візьмемо і лютеранське кладовище. Тому що тут не тільки бабуся Святослава Рихтера, тут і каплиця барона Шедуара, який, завдяки якому Житомир має унікальнішу європейського значення колекцію картин. І могила є лікаря Ната, а це чоловік рідної сестри Олександра Куприна. От, і там і дови, і так далі, багато можна прізвищ називати. Тобто тут достойні люди поховані, і про них треба знати, пам'ятати, як і у всіх містах і всіх цивілізованих країнах. Яким ти бачиш це кладовище в ідеалі? От якого стану воно має досягти? Що тут має бути? Ну, я бачу його в ідеалі. Тут бруківка, щоб були урни, все було, щоб воно було гарненько, забор був, межі вже як визначиться, то щоб забор побудувати, щоб всі головне, пам'ятники стояли на місці, бо, як ви бачите, тут вандалізм дуже великий пройшов, то ніяк воно зараз виглядить. Кладбище, в першу чергу, це меморіал. І яким образом вже будуть либо законсервовані, либо здесь буде якась жива алея, где могут люди сходить, свободно гулять, или тут будет какая-то оранжерея. Ну, это уже, думаю, громада и люди, которые принимали участие, они должны решить это самостоятельно уже. Завдяки дітям та небайдужим людям сьогодні справа лютеранського кладовища зрушилася з місця. Розчищено чагарники, піднято декілька пам'ятників, прибирається територія. Життя коротке, а пам'ять вічна. І доки ми, люди на землі, будемо пам'ятати, доти славна історія нашого краю житиме, а Україна врешті стане єдиною.
Щороку 18 квітня відзначається Міжнародний день пам'яток і візначних місць. Лютеранське кладовище де-факто вже є такою пам'яткою обласного центру, де-юре і, власне, в реальності це поки що занедбаний цвинтар. І сьогодні про пам'ять та її збереження нащадками ми поговоримо із гостями нашої сьогоднішньої студії. Власне, уже деяких з них бачили наші глядачі на екранах, зокрема, ось Анастасію Маліновську, ученицю 10 класу загальноосвітньої спеціалізованої школи номер 16, Аллу Володимирівну Виговську, заступника директора з виховної роботи цієї школи, спеціалізованої школи номер 16. Раді вітати у нас в студії пастора німецького євангелійно-лютеранської громади в місті Житомира Віктора та депутата Житомирської міської ради, кандидата історичних наук Геннадія Леонідовича Махоріна. Рада, що ми з вами зібралися тут сьогодні поки що поговорити, тому що, власне, здається, про що говорити потрібно діяти, але коли я згадаю, як починали, скажімо так, я вже прийшла, коли вже діти активно працювали, втім, починалося з маленького, а вже ми збираємося, вчора, зокрема, збиралися, ви зустрічалися із представниками міської влади, вже на такому рівні, щоб це кладовище врешті повернути до життя, повернути на папері і тим самим дати йому можливість існувати в гарному, чистому і такому вже офіційному стані. От, пане Вікторе, розкажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні община німецько-лютеранська так налічує в Житомирі, кількість людей? І чи знали ви про це кладовище? І от чи зверталися кудись по допомогу, що от воно дійсно практично вже було під землею? Так, я як пастор німецької євангельсько-лютеранської громади можу вам сказати, що громада, яка відзначає і буде відзначати свій ювілей в цьому році, а саме 20 років відродження громади, є наслідком той громади, яка існувала на теренах Житомира, Житомирщини, і залишила по собі цю пам'ятку. Це кладовище. А власне, ви, спілкуючись в громаді, зустрічаючись, яке місце займало от саме догляд, можливо, за цим кладовищем, прибирання місць? Якщо навіть там і немає родичів, можливо, але все рівно ви ж знали ви про нього і що воно в такому стані? Ці події, що пов'язані з кладовищем, то, що показане зараз на екрані, це вже є наслідок, резонанс цілої низки дій, які пов'язані саме з відродженням громади. Питання про лютеранське кладовище ставилося якраз зразу з моменту реєстрації громади, тобто в 1996 році. І ви зверталися кудись? Чи? Не саме я звертався, бо я вже не перший пастор, і тому ще я являюсь пастором ще не тільки у Житомирі. Зверталися і перші засновники громади, зверталися і небайдужі громадяни міста, і також там працювали, допомагали. Тобто вже були декілька таких спроб прибирання сміття, розочарування також було, і те, що перша влада, яка була, то вони дуже активно не дуже активно вони підтримували цю ідею взагалі, з прибиранням сміття, а взагалі з визнанням цього об'єкта як кладовище. Вже не говоримо звичайна, навіть про історичну пам'ять. Звичайна була відповідь така, що не існує. Тобто не існує. Воно було, але воно було ліквідовано наказом ще з радянських часів, 70-му році, під будівництво гаражного кооперативу. І там уже частина та територія, де є гаражний кооператив, це ж, власне, теж територія колишнього кладовища, так? Так, воно було гораздо більше, ніж зараз є.
Ще оця історія з вандалізмом. Угу. Коли ви акти вандалізму пройшли уже після до того, як зареєструвалася община, чи вже ну, ви, як скажімо так, застали оці процеси, угу. коли. І... Ну, то, що, що ми вважаємо вандалізмом, або то, що ми бачимо під вандалізмом. Вандалізм є як поняття цього слова. Є юридичне поняття, є також, ми знаємо, вандалізм державний, є ну, те, що відбулося, як я сказав, в 70-х роках, те, що держава взялася за ліквідацію кладовища, нема нічого поганого у тому, якщо кладовище ліквідовують. Да? Ну, з якихось там причин, то що там не відбувається поховання, або воно знаходиться в занедбаному стані, в цьому нічого поганого нема. Але яким чином воно ліквідовано і чому складовище став смітник, це вже, да, це ми бачимо, це вже питання етичне, і воно вже більшого можна класифікувати як вандалізм. Ну, ще такими... Є вандалізм ще побутовий. Вандалізм побутовий – це те, що роблять місцеві мешканці, які виносять сміття, чітко знаючи про те, що це кладовище. Бо не бачити там надгробків – це може тільки сліпа людина. І ще хотіла, щоб ви розказали коротко про той факт. Ми от коли були на кладовищі, ми бачили, звернули увагу, зокрема, на те, що пам'ятники, ті, які вже там є, лишилися, вони пронумеровані. Угу. Що це за нумерація? Ну, я тільки кажу те, що я чув, що ця нумерація, вона свідчить про те, що комунальні служби ще з радянських часів, вони, коли ліквідували це кладовище, то вони, щоб не було, я не знаю, як українською мовою, розхищення, не було воровства цих пам'ятників, бо також з інших джерел дуже відомо, що ці пам'ятники потім вони зупинялися вже там на російському кладовищі або там на новому цвинтарі, там яке житомиряни знають під назвою «Дружба». Щоб не було цього воровства, ці пам'ятники вони були пронумеровані. Ну, це звичайна така бутова подія. Угу. От. Але завдяки цим номерам можна сказати, що і вони зберегли ці пам'ятники, і завдяки цим номерам можна зараз класифікувати і визначити, де яка могила знаходиться. Да. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. 22-89-66 – номер нашої прямої телефонної лінії. І ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки і коментарі. І, власне, маємо такий телефонний дзвінок. Добрий вечір, ваше питання. В районі СМТ Гуйва німецька влада профінансувала відновлення кладовища загиблим солдатам німецької фашистської армії, які загинули під час Другої світової війни. Чому зараз ніхто з активістів і з учасників, зокрема, сьогоднішньої програми, не звертається до німецької влади, влади найбагатшої країни Європи, щоб відновили цивільне це кладовище лютеранське? Чому ніхто до посольства не звертається, до уряду ФРН? Дякуємо. Запитання, звичайно, дуже гостре. І треба сказати, що німецькі наші, скажімо, діаспора виходців з Волині, зокрема Ніколаус Арнт, який очолює відповідне товариство волинських німців, він казав, що ми готові вкласти кошти у відновлення, упорядкування лютеранського кладовища. Тільки ви знайдете юридичний статус, визначте його межі. От, і говорилося це в 2004 році, 2006, 2011, 2014 і зараз нині говориться. І таке враження, що ми ходимо по колу, всі депутати тої чи іншої каденції, мери кивають головами на знак згоди, але нічого конкретного не робиться. Тому для того, щоб зробити перший крок, я вже подав депутатський запит про створення проєкту землеустрою для лютеранського кладовища, яке є історичною пам'яткою і потребує охорони і впорядкування. От. І також Однопрієнко Тетяна Миколаївна подасть, як член бюджетної комісії, також депутатський запит про виділення коштів на створення огорожі, яка б все-таки забезпечила охорону
цієї території, а подальше, звичайно, буде і створення, я так думаю, створення фонду. І я вже планую, і що Володимир Володимирович Піньковський, як очільник німецького товариства, зможе очолити цей фонд. Я готовий з депутатських коштів перший внесок зробити, кілька тисяч гривень для створення цього фонду. І, звичайно, що коли німецька діаспора буде бачити, що воно існує, що ми робимо якісь конкретні кроки, так, і є вже юридична основа, і вони готові дати кошти. От. І наше завдання депутатів зробити все для того, щоб створити дійсно, умови. Так, і зрушити з місця оцю справу. Як приклад, чому показали діти 16-ї школи, яку очолює Володимир Миколайович Карпець, Алла Володимирівна, заступник з виконної роботи. І вони молодці, що показують дорослим приклад небайдужості. Маємо ще один телефонний дзвінок, мені підказують. Добрий вечір. Немає телефонного дзвінка. Алла Володимирівна, вже скільки років займається діти, а вже врешті тоді виходить і педагогічний колектив мусить займатися цим питанням? Ходять тільки ті, кому це дійсно треба, хто вважає в собі, хто бачить в собі сили. І я думаю, що власним прикладом заохочує дітей до цієї роботи. З квітня 2014 року ми почали працювати на цьому кладовищі. Саме з того моменту, коли від Георгія Павловича ми почули історію про існування лютеранського кладовища в місті Житомирі. Ну, ви почули просто про історію, чи він вас якось націлив на те, що дійсно там не дуже хороший стан? Тобто ви... Він сказав, що там дуже поганий стан, але що таке кладовище існує. Були тоді у нас присутні, якщо я не помилюся, діти 9 класу, може декількох 9, і учні 8 Б класу. Були присутні вчителі історії на цій зустрічі, вчителі німецької мови, як класні керівники, я маю на увазі. Після цього ми вирішили, що нам потрібно сходити і подивитися. Ну, але оскільки шлях не близький, то сходити не просто так, а взяти з собою граблі. Ну, ви думали, що просто там може... Прийшовши, то так. Ми думали, що там треба трішечки прибрати. Ну, якщо ж, ну, сміття – це сміття, його треба граблями вигребти і винести. То коли ми прийшли з граблями, то зрозуміли, що треба сокири, пили, а зовсім ніяк не граблі на перших порах. Настя, ви пам'ятаєш, можливо, ти пам'ятаєш свої емоції від того, що ви побачили? Ти перший раз, коли ти почула цю історію, і коли ви прийшли і побачили, і що ти там побачила? Дійсно, коли ми прийшли, ми були дуже здивовані. Ми очікували побачити звичайне кладовище, трохи забруднене, на яке викидали сміття. Але коли ми прийшли, ми побачили просто, воно все заросло, там було багато дерев, багато ліан, багато кущів, які потрібно було вирубувати. Ми не очікували такого, дійсно. Ну, власне, чому, прийшовши один раз і зрозумівши, що там дійсно роботи чимало, прийшли, вирішили прийти і в другий раз, а не піти десь з друзями, можливо, відпочити і просто забутись. В принципі, у нас є дорослі, які можуть це все, всю цю проблему вирішити. Ну, коли ми дізналися, хто там похований і що справді це кладовище існує, ми вирішили, потрібно прибрати, адже це як історична пам'ятка нашого міста. І воно повинно бути чистим, гарним, а не занедбаним таким, як воно було колись. Хто тебе найбільше вразив із тих людей, хто там похований? Найбільше мене вразив Іван Максимілянович Шедуар, адже саме за ним зараз наш парк імені Юрія Гагаріна. Я вважаю, що цей парк повинен бути названим його ім'ям, адже саме він віз в наше місто багато своєї колекції. Він посадив багато кущів та дерев в нашому парку екзотичних, які він привіз з Індії, з Азії, з Америки. Тобто тебе вразила сама постать, що жив в нашому місті і багато для міста зробив. Перерву тебе трішечки, тому що маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Передачі, що учнівську молодь для забезпечення її патріотичного виховання в першу чергу треба залучати для прибирання кладовищ, де поховані ветерани Другої світової війни, які воювали проти фашистів, за відновлення миру в Україні, які працювали саме на Україну, а справа про лютеранське кладовище – це справа
дорослих, в першу чергу, а не учнів. Дякуємо вам за вашу думку. Ну, на жаль, нам не представився той, хто телефонував. Хочу дати відповідь на ваше запитання. Якщо бути чесними, то, звичайно, ми прибираємо на Росільсько-Вільському кладовищі. Є могили, які закріплені за нашою школою. Їх на сьогоднішній день 8. Якраз вчора і сьогодні наші діти також прибирали ці могили. Це традиція, вона існує не один рік, а ну, принаймні стільки, скільки я працюю, ми цю роботу робимо. І по можливості, коли були живі ветерани, ми запрошували їх до нас в школу, коли вони ще могли ходити. І у нас є відеозвіти таких зустрічей, і я думаю, що мешканці Крошні можуть підтвердити це, якщо у нас ще там залишились люди живі, бажаю їм здоров'я. А що стосується лютеранського кладовища, то мова йде не про фашистську Німеччину, а мова йде про німців, про тих німців, які приїхали до нас в місто в 19 столітті, які складали еліту цього міста, і які віддавали своє життя і свою працю на благо мешканців нашого Житомира. А ми просто, як патріоти нашого міста, я не побоюся цього слова, просто повинні зберегти цю спадщину і залишити її нашим дітям, нащадкам. Дуже типове було поставлене питання зараз, яке також є частково відповіддю на те, чому це кладовище зараз знаходиться в такому захаращеному стані. Бо чи потрібно ну, людині, яка зараз телефонувала, щоб там був хоч якийсь порядок, вона бачить лише перед собою тільки одне направлення. Один бік цього питання. Один бік. І дуже дякую пані Алі за те, що не будучи німкенією, за народженням їй... Повірте, що мій дідусь в 46-му році помер, так? Саме після... Другої світової війни, яку ми зараз називаємо саме так. Пам'ять про видатних представників німецького етносу є частина загальної історичної пам'яті, яка повинна об'єднувати і об'єднує нас. І пам'ять про видатних представників чеського народу, українського, польського народу – це загальна історична пам'ять. І щоб не повторювати ту інформацію, яка прозвучала з уст Георгія Павловича Мокрицького про видатних представників німецького етносу, які поховані на німецькому лютеранському кладовищі. Ще треба додати до цього переліку тих видатних представників німецької спільноти, які творили культурне життя, економічне життя нашого краю. Німці з'явилися в такому масовому, скажімо, масовим таким рухом вже після скасування кріпацтва на українських землях в складі Російської імперії, вже, так скажемо, початок 70-х років 19 століття і так далі. От. Але вже в той час в Житомирі, наприклад, жили представники німецького етносу, наприклад, інженер-полковник Отобальд Глазер. У 1874 році було збудовано Преображенський собор, який стоїть у центрі міста і є архітектурною перлиною, можна без перебільшення сказати, нашого міста. Так от Отобальд Глазер, людина німецького походження, мав безпосереднє відношення власне до завершення цього будівництва, він його приймав і так далі. А він дідусь поета і художника Максиміліана Волошина. Брати Тайбери були засновниками шпильно-колодочної фабрики, яка зараз відома як панчішна фабрика «Україна», одна з найбільших фабрик у нас в нашій державі. Чи, наприклад, Зіферман, власник, засновник водолікарні в Житомирі. Чи, наприклад, сім'я Арнтів. Моя сім'я, мій рід, він навіть певною мірою переплівся із цією родиною, бо Арнти володіли землею, от де Березівка, Дубовець, Черемишне. У Дубовці, до речі, за їхні кошти, за кошти родини Арті було збудовано школу. І там є альбом, де байливо зберігається пам'ять про цю важливу справу. І в Березівці за кошти Артів було збудовано школу, яка досі стоїть, і там діти навчаються. А у Черемушному будинок стоїть, цей будинок Артів, де понад 30 років жили мої дідусі і бабуся, дідусь відомий хмеляр. І, наприклад, Йоган Арт відомий ще тим з цієї родини, який захищав німців під час єврейських погромів в Житомирі. Чи, наприклад, Кароліна Юліанівна Арт, вона хрещена мати Святослава Ріхтера. Чи, наприклад, продовжуючи цей перелік, треба згадати Карла Шеделя. От, одна з найкращих кондитерських булочна Карла Шеделя славилася в Житомирі тими віденськими тістечками. Чи згадаємо архітектора Павла Альфредовича фон Штейна.
який був взятим лікаря з Пульського. На вулиці Фещенка-Чопівського, 23, зберігся будинок, де жив оцей архітектор. Він викладав, зокрема, у автодорожному технікумі архітектуру і будівництво. Він також і спроєктував оцей гуртожиток номер 1 Житомирського педінституту в 1939 році. І людина, яка доклалася багато до формування архітектурного обличчя нашого міста. І ось такий невеликий перелік оцих імен, він свідчить про вагомий внесок німецької спільноти, хоча вони становили 1% від загальної кількості населення на початку ХХ століття. Але рівень освіченості серед представників німецької спільноти був найвищий. От, вони шанували освіту, знання. От, і я ще не можу не згадати ім'я тої людини, яка відновлює ось пам'ять про німців, культурну частину. Є Валентин Володимирович Вітренко у Виноград-Волинському, викладач гімназії Виноград-Волинський імені Лесі Українки, який досліджує літературу волинських німців. І цій проблемі присвячено монографію. І це теж важлива праця для відновлення власне культурної спадщини нашого краю і внеску у нього у цю спадщину представників німецького етносу. І тому турбота про лютеранське кладовище, як про кладовище взагалі, тому що оцим визначається культура нашого суспільства, уставлення до предків, до могил. І тому і пастор Віктор дуже велику робить справу, і має суспільство долучатися і дбати про наше культурне обличчя нашого міста. Який, до речі, середній вік людей, які входять зараз до громади німецької? Це від таких уже літніх людей, яким саме найстаріше, це вже людина за 80 років, до таких уже знову народжених. Ну, середній рік десь більше 50 років. Тобто якось долучаються зараз от до прибирання? Приходять, цікавляться? Так, у нас зараз долучаються, і було питання про Німеччину. У тому році приїхав до Житомира волонтер працювати у нашу громаду. Він як соціальний робітник Едуард Гюбнер. Наразі зараз нема, ну, я думаю, що деякі вже житомиряни знають про нього. Він допомагає не лише членам громади, але й тим людям, які потребують допомоги. Він в його обов'язки також входить прибирати сміття на кладовище. І він також ходить, розносить такі інформаційні листи, де там написано, що це кладовище, це пам'ятка, і про нього, що він там не бомж, не безпритульний, а він така людина, яка там прибирає. Якось він висловлювався, ну, свої думки якісь висловлював з приводу того, що він побачив? Ну, ви знаєте, німці, вони дуже стримані щодо думок, і думки у них також різняться. Да? Може, від якогось враження до такого різкого негодування, да, і вплоть до того, що деяка одна жінка сказала, що це пряме порушення прав людини в такому стані залишати кладовище. І, ну, і це касається також, ну, взагалі питання до українців, до сучасних українців, чи ми є європейська нація, чи ми рухаємося в напрямок Європи, чи лишаємо так, як є. І наразі політика Радянського Союзу, я теж не розумію, але, може, десь я розумію, в тому, що саме політика Радянського Союзу, вона виключила німецький етнос як, ну, із рідного етносу. Ми вважаємо білорусів своїми, да, ми вважаємо узбеків своїми, там, казахів, киргизів, туркменів. От. Але якщо казається німців, то ми думаємо, що це прибульці, що вони прийшли звідкись з-за кордону, це чужі люди, і що вони роблять на нашій землі. Ну, просто це політика радянських часів, і тому вона повинна уйти, і ми повинні змінюватися. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, приємне питання ви підняли в прямому ефірі. Ну, я хочу сказати, що не тільки Захаращини.
передачу за Корботівське кладовище. От в мене в 55-му секторі там є захоронення. Дайте мені приймати. В червні, в липні туди страшно зайти. Не обірвалося. Якщо можете, ми вас попросимо перетелефонувати. Трішечки вийшов у нас проблемним телефонний зв'язок. Поки наш глядач перетелефонує, ми чекаємо на ваш телефонний дзвінок. Анастасія, ви зараз часто з класом? От вже весна почалася. Як часто ви відвідуєте кладовище? Чи не заважає вам це навчальному процесу? Ні, нам не заважає. Ну, навчальному процесу це не заважає. Думаю, ну зараз весна, вже стало тепліше, сонце. Не так вже мокро, не йдуть дощі. Я думаю, будемо частіше ходити, хоча б два рази в неділю. Ми будемо старатися частіше туди приходити. Підказують мені, що є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Я продовжую свою розмову. Так, так. Ви знаєте, я зупинилася на тому, що в червні, в липні на кладовище, те старіше, де на Корбутовці, не можна зайти, страшно зайти. Там десь вони, де проїжджа чаще, де ми проходимо пішоходи, то там воно чистенько. Але десь сектори стоять, там страшно зайти. І я дуже бажала би, щоб ви в червні, в липні зробили передачу і показати всім, як там у нас захаращено все. Страшно. Там вовки вже будуть скоро вити. Я пропоную, якщо нема у нашої держави допомогти, щоб там був порядок, то може якісь внески будемо вносити. Ну, щоб був порядок між могилами. Там ростуть вище ростуть ці трави, бур'яни. Будь ласка. Дякуємо вас за вашу інформацію, за ваш дзвінок і за вашу небайдужість насамперед. На Єлену Дідовичну, ви як представник не лише сьогодні як кандидат історичних наук, а як представник уже депутатського корпусу Житомирської міської ради. Чому так відбувається? Добре, це кладовище, воно офіційно не існує, тобто там можна якось логічно пояснити, чому ось відбувається на кладовищах, які є на балансі, які мають утримуватись, ну хоча б якось елементарно підтримуватись порядок. Продовжуючи думку пастора Віктора, я погоджуся, що у суспільстві в різні часи формувалася отака і негативне ставлення до представників німецького етносу, тоді, коли це були відповідні політичні події, от Перша світова війна, коли забирали землю, коли виселяли німців багато німців жило, наприклад, на території теперішнього Новоград-Волинського району, Володарсько-Волинського району. І, до речі, там у село Березівка є Володарсько-Волинського району, там теж така сама ситуація із лютеранським кладовищем, яке є захаращеним. І тут, тому що тоді воювала Росія проти Троїстого Союзу, Четверного Союзу, Німеччина, Австро-Угорщина, відповідно, от розглядали німців, які присутні тут, як якихось там потаємних ворогів і пособників противної сторони. Так само, коли Друга світова війна була, теж ми знаємо тих нащадків фольксдойчів, теж виселяли, карали за те, що вони там контактували з німцями, приймали поранених німців до господарства свого і так далі. От. Але ж то, скажімо, не зовсім були обґрунтовані такі звинувачення і вони не і покарання до них не були відповідні в мірі їхньої, скажімо так, вчинку. Вони що там дозволяли німцям одужувати, працюючи по господарству у Фольксдойчів і так далі. От. І держава, до речі, радянська влада, багато долучилася до того, щоб знищити в людей, скажімо, тягу до церкви, до релігії. А це надзвичайно церква завжди відігравала в минулому отакий моральний вплив, стримування. Людина тричі подумає, як чинити свій крок, оглядаючись на ті моральні заповіді і так далі. Тому, звичайно, знищують, борючись проти церкви, проти релігії, радянська влада таким чином знищувала моральні підвалини людської поведінки. І ми маємо наслідки зараз цього такого ставлення, коли оточення такий вандалізм. І ця роль повинна бути школи,
роль на державному рівні, поваги до святинь, до храмів, до поховань. І дійсно, що це має виховуватися з маличку. Маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Немає телефонного дзвінка. Алла Володимирівна, як ставляться батьки дітей? Ну, вони розуміють виховний процес, я думаю, є в школі така практика, що крім навчального процесу є ще така трудовий і виховний процес. Ну, ви знаєте, зараз менше, перепрошую, що перебила, Оля. Але маємо телефонний дзвінок, так. Тому вже будемо в процесі, продовжимо відповісти на питання. Добрий вечір, ваше питання. У нас сьогодні складно йдуть. Дайте привіти. Так. Алло. Слухаємо вас, будь ласка. Здравствуйте. Добрий вечір. Вечір, добрий вам. Скажіть, будь ласка, тут дивлюсь передачу вашу, так? Да? І тут там щось там, німці там обіжаються, і поляки обіжаються на українців. Так як там я українець, патріотичної держави, і не розумію, там, що це нав'язують там на Совєтський Союз, на українців. Якщо там щось наступили русські вам там, чи українці? О. Сміття не робили вам. Будь ласка, заберіть його на сміття. Щоб його тут більше ніколи не було. І у вас не було, і в нас не було. І щоб розвітити по-людськи. І що? А чого це нав'язують проблеми нам? Чого плач там фізичні передачі? Що ви ниєте? Ну чого це так? Ось показують цього Віктора Тесному. Чого ви нагнітаєте цю установку? Заберіться, будь ласка, на всі чотири сторони. Ну, бачите, в нас вже виходить наш ефір, переходить такий вже в соціальне загострення. Можливо, від того це виникає, тому що глядач щойно вмикнув ефір, не дуже розібрався в темі, але почув якісь так речі і робить висновки. Тому я попрошу наших режисерів показати ще один відеоматеріал. Вчора відбувся круглий стіл уже, власне, за участю і школярів, і представників школи, педагогічного колективу, представників Житомирської міської ради. Власне, з приводу прибирання і розгляду питання статусу лютеранського кладовища. І я думаю, наш щойний додзвонювач побачить тему нашого ефіру і про що ми говоримо, і хто де насмітив, і хто де має прибрати. Увага на екран. Лише з однієї могили на лютеранському кладовищі після прибирання дітьми вивозили в середньому 15 мішків сміття. Такий жахливий стан місць поховань спричинений відсутністю офіційного статусу існування кладовища. Свого часу це місце пам'яті виявили діти після спілкування з відомим житомирським краєзнавцем Георгієм Мокрицьким. Ми очікували побачити, що перед нами звичайне кладовище, чисте, прибране. Натомість побачили височинні кущі, повалені надгробки, свастику на пам'ятниках, напівзруйновані склепи. В одному із них на величезній купі сміття лежала розкрита порожня труна. Аби вирішити цю проблему, учні разом з вчителями та усіма небайдужими організували зустріч з представниками Житомирської міської ради. Запрошеним учасникам круглого столу було запропоновано ряд відео та фотоматеріалів, які ілюстрували стан кладовища. Це добровільна акція. Це як від душі, від серця дітей. І наша задача, наша дорослих – підтримати дітей у цій такій благородній справі. Для обласного центру лютеранське кладовище, окрім того, що є місцем поховань, має ще й історичну та культурну цінність. Адже в більшості своїй на ньому покоїться знакові постаті в історії Житомира. Бабуся всесвітньо відомого піаніста Святослава Ріхтера, Єлизавета фон Рейке, пастор лютеранської громади Житомира у 1869-1907 роках Генріх Вазем, генерал від інфантерії Микола Оттович Дуве. Також відомий всій Європі меценат, колекціонер, барон Іван Шодуар. Відомий на той час житомирський лікар Генріх Нат. У його будинку свого часу проживав відомий письменник Олександр Купрін, а також дійсний статський радник Матуас Баумгартен. В ході круглого столу з символічною назвою «Пам'ять про майбутнє» представники Житомирської міської ради наголошували на якнайшвидшому вирішенні
цієї проблеми і окреслили план дій. Подумати депутатський запит про вирішення цього питання, про землевідведення, вирішення меж, от Матвій Володимирович нам допоможе. І щоб це дійсно, теперішній склад міської ради, теперішній міський голова вирішили це питання, дійсно, і німці підключаться, коли побачать наші якісь певні реальні кроки. А дякую вам, дітям, що ви таке робите. В цьому році ми закріпляємо одного працівника за ветеранським на польському працівника і за ветеранським кладовищем. Ну, там є одна проблема. Проблема підняття, встановлення цих самих нагробних споруд, навіть які в землі, під сміттями, давайте будемо правда казати, як воно є. Це дійсно треба робити. Таке публічне обговорення проблеми занедбання лютеранського кладовища спільно з представниками місцевих органів влади відбулося вперше. Учні загальноосвітньої школи номер 16 сподіваються, що тепер ця ганебна для Житомира проблема вирішиться і лютеранське кладовище набуде статусу офіційного та матиме достойний вигляд. Власне, ми подивилися, тепер, думаю, зрозуміло. Ну, ще раз нагадаємо нашим глядачам, про що ми говоримо, якщо щойно хтось увімкнувся. Але, Володимирівна, про батьків ми починали з вами говорити, про їхнє ставлення до того, що діти от, ну, беруть участь у такій благородній, на наш погляд, справі, але, можливо, не дуже. Дуже хочу подякувати я всім дітям, які хоча б один раз виходили на лютеранське кладовище і спробували прибрати сміття. Я думаю, що ті, хто це зробили, хоча б одного разу, ніколи не будуть смітити. Я дуже вдячна батькам учнів 10 А-класу, бо вони більше всіх долучилися до справи прибирання кладовища, бо вони були згодні навіть надавати свою допомогу, поки що ми їх не долучали до цієї справи. Але я думаю, що в робочий час, як правило, відбувається прибирання. Спасибі величезне. Я хочу подякувати двом жінкам, які проживають біля лютеранського кладовища, Марія Семенівна і Тетяна Єрмолаївна, як вона себе назвала, може я помилюся, спасибі, вони дійсно допомагають і доглядають, але в той же час є мешканці, які проживають в провулку, який поряд, і ви бачили світлини щойно на екрані, де свіже сміття ми побачили. Пенопласт, будівельне сміття, які винесли буквально після прибирань. Просто закликаю і звертаюся до всіх. Чисто там, де не смітять. Ну, а говорячи, відповідаючи на дзвінок, який до нас в студію надійшов, так, хочу сказати, що починати треба з себе, незалежно від того, де ми народилися, ким ми є за національністю, ми житомиряни, і в нашому місті повинно бути чисто. І починати треба кожному з себе. Тому починаю з себе, долучаю учнів, і сподіваюся, що учні моєї школи, нашої школи, смітити не будуть. Спасибі всім за роботу. Сьогодні вже значно кращий вигляд, так, на лютеранському кладовищі. Комунальні служби вирізали там дерева, хащі, тобто зараз вже, але там інші трошки види відкрилися, так? Ну, треба подякувати ще комунальному господарству. Сьогодні теж я не подякувала, в особі Василя Івановича, керівника, який вчора був присутній на засіданні круглого столу, тому що, цитуючи, знову ж таки, ми без них і вони без нас не впораються. Вони надали допомогу в тому, що вирізали дерева, повивозили все сміття. Ну, а ми можемо, чим можемо, руками допомогти, руками, граблями, сокирами, те, що в наших силах, в силах учнів. Скільки у вашому класі учнів, чи долучаються ще з інших класів учнів? От яким чином зараз ви співпрацюєте? Коли були останні, коли плануєте наступного разу відвідати кладовище з такою метою? Ну, зараз в нашому класі 27 учнів, але у нас якби з'єднали класи, і половина тих учнів, які теж ходили на це кладовище, ну, вже поуходили. А ми, я думаю, будемо продовжувати ходити, залучати також нових однокласників туди ходити, щоб прибирати всім разом. І завтра у нас наступний вихід на кладовище, ну, дасть Бог, погода буде нормальна, і у нас це все вдасться. Завтра, приблизно о 14-й годині, ми плануємо не тільки 10-й, а ще долучається до нас учні 9-го Б-класу. Завтра плануємо провести ще одне прибирання на лютеранському кладовищі. А загалом, окрім того, що мешканці приватного сектору, ви знаходите сміття, взагалі спілкування з ними якось іде? Як вони реагують? Ідуть на контакт, допомагають, принаймні тих людей, яких я назвала, допомагали нам власним інвентарем, надавали свої візочки, надавали свої лопати, за що їм величезне спасибі. Ну, вони живуть поряд. Я розумію, що людям нормальним, цивілізованим в бруді жити теж не хочеться.
А інші, ну, супротиву не чинять, скажімо так. Ніхто не проявляв своєї агресії, тому я сподіваюся, що всі за те, щоб було чисто, тільки, можливо, не всі за те, щоб вийти самому і прибрати. Анастасія, які у вас враження у твоїх друзів, у тебе від вчорашньої зустрічі от у міській раді? Після вчорашнього спілкування, от ви вийшли, тому що ми чули на початку програми вашого ровесника Олег, який там взагалі так в нього, ну, такі мрії дуже гарні стосовно стану цього кладовища, яким воно має бути в ідеалі. Те, що ви почули від представників влади, від громадськості, ви обговорювали? Ми раді, що відбулася така зустріч, що нас почули. І я надіюся, те, що вони говорили, що вони зроблять цю історичну пам'ятку, його будуть, ну, обгородять його, огорожі, ну, що нададуть нормального вигляду. Я думаю, це все станеться, якби, що нас почули. І не залишиться байдужими до цього. Але ви будете продовжувати співпрацювати, яке б рішення не було? Чи там... Однозначно. Будемо. Однозначно. Олег, на жаль, вже студент, не є учнем нашої школи. Але якщо мають бажання, ми запрошуємо всіх випускників 9 Б класу і не тільки 9 Б, долучитися і зустрітися. Георгій Мокрицький сказав таку річ, і сьогодні, слухаючи телефонні дзвінки наших глядачів, слухаючи нас з вами, він сказав дуже одну хорошу таку цитату, яку, ну, говорять в Європі, що цивілізованість нації визначається за двома ознаками – станом туалетів і станом кладовищ. От, Гнай Леонідович, про яку цивілізованість на цьому рівні, виходячи з цієї думки, з цієї тези, можна говорити от в Житомирі, зокрема? Ну, з цим можна критерієм погодитися. Але я ще хочу повернути в інший бік. Ми дуже часто чуємо про те, що необхідно збільшувати туристичну привабливість нашого міста. От приїжджають представники німецької спільноти. І можна провести екскурсії, наприклад, німецькі адреси, чеські адреси, польські адреси в Житомирі. От і такі тематичні екскурсії, вони розроблені. У мене є варіанти Гора Павловича, навіть книга є, вже і український Житомир, і чеський Житомир недавно вийшла. Але захоче подивитися, де ж похований Іван Максиміліанович де Шодуар. І що він побачить? Побачить і привабливу картину. І скаже, та ганьба, хвилина, вам місто. Да? І тому, щоб не просто декларативно говорити про те, що от давайте збільшувати туристичну привабливість нашого міста. А ось саме впорядкування цього кладовища, впорядкування, зокрема, і оглядових майданчиків, про яких дуже часто говориться на замковому майдані і так далі. Це все системна робота для того, щоб здійснити це завдання, зробити наш Житомир туристично привабливим. Я вам дякую за цю зустріч. Час нашого ефіру добіг кінця. Дуже приємно говорити про високі речі все-таки практичними діями. І якщо є практичні дії, то тоді ми маємо моральне право говорити про якісь ідеали, про якісь моральні цінності. Про які, власне, ми сьогодні говорили із Аллою Володимирою Виговською, заступник директора з виховної роботи Житомирської спеціалізованої школи номер 16, Анастасією Малиновською, ученицею спеціалізованої школи номер 16 з 10 класу, з пастором німецького євангелійно-лютеранського громади у місті Житомирі Віктором та із кандидатом історичних наук, депутатом Житомирської міської ради Геннадієм Махоріним. Об'єднуємося, але наше єднання полягає в дії, у нашій небайдужості. І лише небайдужість може зробити нас справді однією нацією, ім'я якій українська. Ефір провела Ольга Степуренко. Дякуємо, що були з нами.